Співаємо вам пісню. Вона трошки так само, нечто в конце там про веселье. Я думаю, зрозумієте, що у традиції у нашій країні, значить, короче, эта песня розкриє вам одну з традицій, а потім ви самі здогадаєтесь, що це за традиція. Гею полею лужка, все и растет, растет. Эй, все и растет, растет, все и кудрявенькая. Эй, ха-ха. Эй, все и растет, растет, все и кудрявенькая. А по нею сей по ней Дробный дождик идет, гея с-под горошки, сладко водушка течет. Эй, ха-ха, гея с-под горошки, сладко водушка течет. Да приехали купчики за Нового двора, и порубили ёшку в 4 топора. Эй, ха-ха, эй, порубили ёшку в 4 топора. и зробили з юлушки. Ой же три весла, эй, три весла, весла, чертолодушка красна. Эй, ха-ха, эй, три весла, весла, чертолодушка красна. Сели мы, поехали На ту лодку кататься, эй, посадили мы красную девицу с собой. Эй, ха-ха, эй, посадили мы красную девицу с собой. Почему ты, девица, Не весело сидишь, эй, а як же мне девицы веселенькой быть? Эй, ха-ха, ай, а як же мне девицы веселенькой быть? Татонька из маменькой Неправильно живут, эй, младшую дочку перед замуж отдают. Эй, ха-ха, эй, младшую дочку перед замуж отдают. а младшая дочка. А не жить, а не брать, эй, младшая дочка, только ручоньки звязать. Эй, ха-ха, эй, младшая дочка, только ручоньки звязать. Почти про веселье, да? Про весілля, ну. Ну, все здогадалися, так, по кошним слухам, що молодшая сестер обиделась, что не молодшая, старейшая, что батьки дають молодшую Веру. Вот. І вона вже була під погрозою зостатися у дівках. Мовчимо, таке було. Тому спочатку старейших віддавали, потім по черзі. Так було? Ні. Ну, это уже за советским часом, это я Бо я раніше вийшла, я середня сестер, ну я раніше вийшла, а потім через 3 місяці старша замуж виходила. Так, коли настала демократія, там ніяка така, всі звичаї, обради, на жаль, трошки. Нас як казали, коли беруть, тоді дівчина йде. Я ж мати розказував, не мати, мачка розказувала, це після війни було, як молоді вже були в церкві на причасті, на сповідь до причастя. Там, каже, ми вже поняли, бо багато дівок було і багато хлопців.
а ще ж не знали, за кого віддадуть. І от стояли, перешептувалися, окоп за того, окоп за того. От, і добре, коли попаде кому. Ну, От, так що батьки договарювалися самі і дітей своїх віддавали в ті роди, які лічили потрібні. Ну, для роду це свого. було раніше, так. Ну що Ну, раніше, співаєте, ще ще давайте після тої співайте. війни. Ну, а то розговори ведете. І треба пісні співати. Свариться. Весело можете, як було. Ви хлопцям навели, щоб вони співали? О, Сказали, що гости треба, щоб поспівали. Ну так от, і співають гости. Гостей угостить нас. Не заробили. Ще не заробили. ну ви подумайте, ми ще таку не вельми веселу спіємо, а ви вже тоді вирішаєте. Є у нас пару веселих? Але почекаємо. Обратно почекаємо. От. Дачиє живу голи, дачиє жасіге виги, край мора ходили, край мора ходили, дай дощ того, козаченька. Що ми втрох любили, що ми втрох любили, да більша я полюбила, постіль білу слагала, постеля білу слагала, а другая полюбила, кольцо й даровала, кольцо й даровала, а третя я полюбила, що й причаровала, що й причаровала, да чаруй ручки, да чаруй ножки, ще й кариє очі, ще й кариє очі, коли ходив до другої, темненька є ночей. Через жита у долину, стежка под калину, любі хлопець дівчиноньку, як мала й дитина, любі хлопець дівчиноньку, як мала й дитина, любив її, кохав її, став вже дай думай, ой, на що мені так робити, як я 10 маю, ой, на що мені так робити, як я 10 маю. Одна шиє, друга в'яже, третя вишиває, а четверта биля миє, п'ята ясь качає, а четверта биля
миє, п'ятая качай. Шосту люблю, сему люблю, з восьмою жартою, з дев'ятою вечір стою, десяту цілую, з дев'ятою вечір стою, десяту цілую.